У мене безпосередньо є відеозапис спілкування пана Либика з моїм довірителем під час вручення йому постанови про притягнення його до адміністративної відповідальності. Просив переглянути вказаний відеозапис. Іншого спілкування про те, що там Либик комусь роз'яснює права, чи що Либик вимагає придивити страховку, на вказаному відеозапис і взагалі в принципі цього не було. Є лише відеозапис, як пан Либик вручає постанову про притягнення мого довірителя до відповідальності. Цей запис – це копія запису, який подавали працівники поліції ще до монтажу, який розглядався тут в засіданні, і я мав можливість ознайомитися з ним в іншій адміністративній справі. Але тоді теж буде іншого питання оглянути теж іншого. Ми вже минулий раз оглядали ваш диск, який ви сфабрикували. Не сперечайтесь, будь ласка. Не сперечайтесь. Доброго дня. Познайомлю вас з бланком адміністративної постанови. Дозволите, я ближче до вашого автомобіля, щоб вона не намогла. На відео є пан Штурма, який виносив постанову, перепрошую, складав протокол про притягнення до адмінвідповідальності за нібито не зупинку за вимогу працівника поліції. Інший протокол, вірніше вже постанову, зачитував безпосередньо інший працівник поліції. І третю зачитував пан Либик про відсутність страхового полісу. І саме з цього моменту, те, що я говорив, йде спілкування пана Либика з моїм довірителем. Раніше він будь-які розмови з моїм довірителем не вступав. Тобто безпосередньо пан Либик зачитав лише постанову про притягнення до адмінвідповідальності. І цей факт підтверджує те, що було три працівника поліції одночасно за одними тими самими фактами виносили три різних окремих процесуальних документи. Порушення вимог статті 36. Я поліцейський роти номер 3, батальйону зацікавленості Луцьку, департаменту патрульної поліції, патрульної поліції Сурман Дмитро Віталійович, розглянув справу стосовно вас. Сівчук Андрій Євгенович. Звичайно, я уповноважений розглядати згідно 222 статті. Зупинку ближче 10 метрів до пішохідного переходу, де я вас зупиняв рукою, чим порушили пункт 15.9Г ПДР України, чим стоїли адміністративне правопорушення, передбачено частиною першою статті 122. Андрій Євгенович, що на вас постанова складена, що ви не пред'явили страховий поліс згідно пункту прав 24А? Саме з цього моменту і починається спілкування пана Либика, який безпосередньо складав постанову відносно мого довірителя за відсутність нього страхового полісу. До цього жодного слова чи будь-якої розмови між паном Либиком і моїм довірителем не відбувалося. Це свідчить про те, що пан Либик, який виносив постанову, безпосередньо не з'ясовував мого довірителя, чи був у нього поліс з цивільної відповідальності осіб, чи не було. На даному записі є тільки, по-перше, він виділений тільки в тих межах, які вигідно стороні позивача. Я вважаю, що на тому відеозапису, який я надавала попередньому судовому засіданню, є чітко, що всі троє поліцейських спілкувалися з громадянином Сівчуком під час того, як з'ясовували всі обставини справи. І я все ж таки наполягаю, щоб передивитися все це відео, що я надавала попередньому судовому засіданні. А стосовно належності чи допустимості, суд оціни сам. Стійте! В'їжджайте назад! Я вам говорю, назад від'їжджайте! 105 АС 90-17. Пацани, на розворот, бігом, бігом, бігом! Дивись до світу, допиніться, приїдь справа, приїдьте далі. Ми йому кажемо, ви ближче 10 метрів став. Кажемо йому, пред'явіть водійське посвідчення. Не буду, все, поїхав, закрився. Доброго дня. Це той інспектор, якому ви не пред'явили посвідчення водія і зник із місця, залишили місце, де вас зупинили. Ми тільки що на старому базарі, у мене є відеофіксація, як ми на старому базарі вас підійшли і попросили посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, а ви залишили місце. Пред'явіть, будь ласка, їх. Чому ви залишили місце? Ви нічого не залишали? Добре, на вас буде складено залишення місця. Також на вас буде складено додатково за те, що ви не пред'явили посвідчення водія і реєстраційні документи. Указ ховайте, страховий поліс надайте мені. Ще покажу. Я зрозумів, страховий поліс. Що, у нас страховий випадок? Звичайно. Спілкується одна і та сама особа, це пан Штурма. Не пан Либик, який виносить постанову, пан Штурма.
Я хочу звернути увагу, що двоє інших поліцейських стоять поруч. Ну ми, по-перше, не бачимо, де стоять. Тільки не написано було в інструкції, ваша честь. Я вас не перебував. Відповідно закону України про страхування, статті 126, ви зобов'язані пред'явити на вимогу працівника поліції страховий поліс при порушенні правил дорожнього руху. А саме, ви порушили правила дорожнього руху, стали ближче 10 метрів до пішохідного переходу, тим самим здійснили порушення, після якого я маю право перевіряти у вас страховий поліс. Страховий поліс, будь ласка. Страховий поліс в страховому випадку. Страховий поліс, будь ласка. Страховий поліс, будь ласка. Страховий поліс, будь ласка. Зачитати вам статтю 126? Ні, пункт 2.4 і 2.1. Право дорожнього. Звичайно, 2.1Г ви порушуєте пункт. Почитайте правила дорожнього. 2.1Г. Добре, 2.1. Пред'явіть, будь ласка. 2.1.4. Пред'явіть, будь ласка, я вам сказав. Пред'явіть поліс страхування. Поліс страхування. Дій, поліс страхування. Правила дорожнього руху є? Звичайно, зараз підійдуть з вами правила. Я не їхав нікуди. Я нікуди не їхав. Ви стояли ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Я? Ви безпосередньо стояли там. У мене є відеофіксація. Відеофіксація. На вас буде складено за статтею 122.2. Те, що ви не зупинилися, а поїхали. Не зупинка. За пунктом 2.4. Тепер тут перечитайте. Виконання працівниками. Ні, отут. Пред'явити для перевірки документів, зазначені в пункті 2.1. Далі читайте. Далі я вам покажу пункт 2.1. Так. Ні, ви мені 2.4 покажіть. Кому я маю їх пред'явити? Працівнику поліції. А де там написано працівник поліції? Ні, там написано, де працівник поліції. Працівник міліції. Ну, так реформа в країні відбулася. Добре, я вам правила 2016 року зачитаю. Так. Це які? Правила немає. 16-го немає? Дивіться, зараз я вам покажу. На вимогу працівника поліції водій повинен зупинитися з утриманням вимог цих правил. А також, зміни, а також, бачите? Що не опубліковані? Не опубліковані. Це не опубліковані зміни? Опубліковані зміни. Так, давайте. Сказайте, що там ви хочете сказати. Водійське посвідчення, реєстраційні документи на транспортний засіб. Працюєте де? Ніде. Страховий поліс, будь ласка. Я вам пояснив, згідно якої статті. Я вас буду складати на вас за те, що ви не мали поліса страхування. Який страховий випадок? Ну, ти тепер, коли тоді страховий. Ви вам зачитали пункт, згідно якого ви повинні пред'явити. Складайте, що ви рахуєте. Все, пред'являє. Так, не пред'являє. Все, залишайтесь на місці, на вас буде складено. Звичайно. Протягом 15 днів оплачується 425 гривень, протягом, якщо не оплатите, 850 гривень. Андрій Євгенович, протокол, адміністративне правопорушення. Прочитаю вам правило по вулиці 17-й Лечанській, 4, водій керуючи автомобілем, білим Mercedes-Benz, Віто, державний номерний знак, на вимогу працівників поліції про зупинку. ТЗ завчасно подано допомогою руки. Ваше посвідчення водія вилучається, вам надається тимчасовий дозвіл. До рішення суду. Ви так само можете по ньому їздити тільки з паспортом. Ні, то я вам права не дам. Це обов'язково? Ні. Що не заставляєте? Ви не будете... Не будете виконувати законні вимоги. Ми... Автомобіля заборонені. Чого? Як чого? Ми маємо вилучити ваше посвідчення водія. Стаття передбачає вилучення. Дивіться, я звичайно, ми вам надаємо право керувати транспортним засобом. Ви не будете обмежені в праві керування. Всі категорії, якими ви керували до, ви все одно будете керувати. Ми надаємо вам такий дозвіл. Тимчасово. Не можу такого бути. У вас є посвідчення водія, ми зобов'язані його вилучити. Дивіться, суд буде приймати рішення. Ви все одно, ви ж прийдете на суд? Не знаю. Якщо ви не дасте правильно, вам забуде лише. Вам ще хуже. Суд буде більш санкцію приймати. Тому краще, будь ласка, надайте нам посвідчення водія. Надайте посвідчення водія. Ви не поїдете звідси. Того, що ви не пред'являєте, не виконуєте законну вимогу. Ви порушили статтю і не хочете надавати нам посвідчення водія. Краще підпишіть, я не думаю, що ми запросити тут стояти більше трьох годин. Більше трьох годин. Ні,
А коли ви нам не надаєте посвідчення водія, ми не можемо вас відпустити. Заборонено керувати транспортним засобом. Ні, я вже вам два рази. Ми вам санкції статті передбачаю. Ви здійснили правопорушення, за яке санкція статті передбачає вилучення посвідчення водія. Дивіться, дозвольте я скажу. Це буде ваше посвідчення водія долучене до матеріалів справи. Суд буде розглядати. Повернути вам водійське посвідчення, буде вбачати в нас, що ми неправомірно вас оштрафували або правомірно вас оштрафували. Адміністративний позов Сівчука Андрія Євгеновича до інспектора роти номер 1 батальйону УПП у місті Луцьку ДПП капітана поліції Либика Сергія Миколаївича про визнання дій протиправного скасування постанови справи про адміністративне правопорушення задовільнити.